Українці мають залишатися зі зв'язком за будь-яких умов. Таке завдання поставив мобільним оператором президент України Володимир Зеленський. На Дніпропетровщині робота вже проведена, звітують в обласній військовій адміністрації. При відключенні світла на базових станціях одразу вмикатимуться генератори. Палива для них має вистачити не менш ніж на 3 доби. Підготовку операторів регулярно перевіряє спеціальна комісія. Буквально завтра у нас буде велика нарада з усіма телеоператорами мобільного зв'язку і дротовими для того, щоб визначити, на яких стадіях, етапах у них вже сьогодні, за минулий рік, відбулося покращення зв'язку. Да, ми розуміємо, що у нас є зони великого навантаження, і ми обов'язуємо провайдерів, да, їх обов'язує саме центральна комісія, да, НКЕК так званий, в тому, щоб вони обладнали ці місця додатковими генераторами, да, паливом, щоб було, вони могли працювати до 3 діб в автономному режимі.